Сумщина разом з усією Україною оговтується від терористичних ударів з боку Росії. У всіх районах області були перебої зі світлом, де-інде вони є і зараз. Через це були проблеми із водопостачанням, подекуди тимчасові перебої зі зв'язком. Але всі відповідні служби працюють у посиленому режимі. Роботи по відновленню електро- та водопостачання тривають. Вімкнули режим енергозбереження. Після вчорашньої ворожої атаки більшість з неструмлених населених пунктів України були саме на Сумщині. Ми всі працюємо над тим, щоб електропостачання було відновлено. Це буде зробити дуже складно, бо вражено сьогодні дуже багато об'єктів саме електрозабезпечення по всій Україні. Але ми, як не здалися з 24 лютого цього року, як продовжують боротись наші війська Збройні сили України, так само ми продовжимо боротись на своєму фронті по забезпеченню нормальної життєдіяльності мешканців Сумської області. Тому, будь ласка, зберігайте спокій, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, спускайтесь до укриттів, максимально проведіть роботу зі своїми дітьми, щоб вони реагували на ці сигнали. І, будь ласка, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації, якими є Сумська обласна державна адміністрація, Офіс президента, Президент України, урядові організації, уряд, прем'єр-міністр. І, будь ласка, не ведіться на провокації і менше читайте різних неофіційних телеграм-каналів, фейсбуку і сумнівних джерел інформації. Будь ласка, ми з вами залишаємось на зв'язку, працюємо єдиною країною над відновленням інфраструктури і над подоланням ворога. Внаслідок ворожого артилерійського обстрілу по місту Білопілля ударною хвилею та уламками було пошкоджено багатоквартирний двоповерховий житловий будинок, у якому проживали мирні громадяни. На місце події прибуло відділення чергового караулу 6-ї державної пожежно-рятувальної частини. Окрім розбору завалів, співробітники ДСНС допомогли евакуюватися до найближчого укриття 15 мешканцям даного будинку, серед яких 6 осіб похилого віку та 2 дитини. Також до безпечного місця, в якому знаходяться евакуйовані люди, рятувальники доставили теплі ковдри, матраци та подушки. Ситуація на кордоні Сумської області залишається стабільною. Інформація про прориви чи атаки – це виключно фейк. Ніякої паніки і знервованості, наголошує як вище керівництво області, так і люди в погонах. Шановні мешканці Сумщини, звертаюсь до вас у зв'язку з терактами Російської Федерації, що викликали значний суспільний резонанс із самого ранку 10 жовтня. Інформую вас, що станом на 17 годину понеділка завершив об'їзд військових частин уздовж державного кордону України з Російською Федерацією у межах смуги відповідальності оперативно-тактичного угруповання Суми. Запевняю вас, що на даний час обстановка залишається стабільною та контрольованою. Військові частини та підрозділи добровольчих військових формувань Збройних сил України сумісно з силами оборони продовжують виконання визначених бойових завдань та готові до будь-якого розвитку подій. Ми провели додаткові повітряну та спеціальну розвідки, констатую, що ознак формування ударних угрупувань противника в глибину до 100 км для здійснення наступальних дій наразі не зафіксовано. Повертаючись з полів до обласного центру, я побачив значні черги на деяких АЗС та біля банкоматів, що свідчить про панічні настрої частини населення. Прошу вас не створювати штучного ажіотажу та не піддаватися паніці, бо ситуація на Сумщині, вкотре підкреслюю, контрольована. І разом з тим закликаю не нехтувати сигналами повітряної тривоги, оскільки існує висока загроза ракетних обстрілів по всій території України. Запевняю, що особовий склад оперативно-тактичного угрупування Суми в тісній співпраці Служби безпеки, Національної поліції, іншими складовими сил оборони професійно виконують визначені завдання по охороні та обороні державного кордону України в межах Сумської області. Прошу не довіряти фейкам та вірити Збройним силам України. Разом до перемоги! В Сумах магазини, АЗС, аптеки працюють. Комунальний транспорт по місту курсуватиме, щоправда, інколи без додержання розкладів. Через зміни в роботі тролейбусів маршрути посилюватимуться приватним транспортом. Все необхідне в обласному центрі є. З постачанням палива та продовольчих товарів перебоїв немає.
Хліб є в магазинах, продукти в магазинах є. Єдине, що на ринку ми спілкувалися з працівниками і з керівництвом центрального ринку, що необґрунтовано були підняті ціни вчора на деякі продукти харчування. Ми також контрольною групою відповідно пройшлися і попередили людей, що не потрібно підвищувати ціни, тому що ніякого ажіотажу не повинно бути. Не треба панікувати, у нас в місті вистачає продуктів харчування, вистачає води, вистачає необхідних всіх товарів, і на заправках також не треба займати чергу, тому що на деяких заправках є відповідний черговий режим дизель-генераторів. Сьогодні на всіх заправочних станціях відновлено електропостачання. По місту електропостачання відновлюється. Ми працюємо також в житлово-комунальній сфері. Можливо, є проблемні моменти, але ми забезпечуємо, щоб мешканці могли користуватися електрикою безперебійно. Є відповідні переключення, є відповідні незручності, ми це розуміємо, але я хочу всіх заспокоїти, що ми розуміємо, як треба відповідно реагувати, і комунальники працюють в такому посиленому режимі. Ми працювали всю ніч для того, щоб сьогодні вранці люди прокинулися з водою, прокинулися з електрикою, можливо, не в повному обсязі. Я прошу за це вибачення, і, можливо, ще будуть відключення в ЄОЛІ, також ми хочемо про це повідомити, тому що є відповідне перевантаження. Ті звернення, які були вчора від керівництва держави, від нас, від обласної адміністрації, не всі на них, на жаль, відреагували. Ми від сьогодні також, вірніше, від учора ми також не включаємо вечірнє нічне освітлення, воно буде, не буде вмикатися. І хочу всіх повідомити, що також є ще один обмежувальний захід, він пов'язаний з безпекою, я хочу про нього повідомити особисто. Я узгодив це з військовими про те, що під час комендантської години від сьогодні не можна рухатися по місту транспортом. Тільки буде черговий транспорт, тільки військові і тільки аварійні команди по вирішенню аварійних ситуацій, якщо такі будуть в місті, і так в тому числі ДСНС. Тому я прошу всіх з порозумінням до цього поставитися, що з початком комендантської години, будь ласка, не рухайтеся транспортом, тому що транспорт буде зупинятись відповідними черговими групами, в тому числі добровольчими формуваннями, які будуть мати на це, і поліцію, які будуть мати на це повноваження. Прошу всіх бути уважними. Ми попереджаємо про те, що сьогодні не можна допускати зайвої потужності в місті по включенню великої кількості приладів. Якщо у вас є можливість чимось не користуватися якимось приладом, будь ласка, вимикайте його, будь ласка, економно до цього відноситись, тому що сьогодні дійсно ті потужності, які надходять в нашу область, в наше місто, вони є обмеженими. І ми повинні обмежено користуватися сьогодні електрикою в місті, для того, щоб забезпечити всі потреби, які пов'язані з підтримкою життєдіяльності. Відповідні обмежувальні заходи також і працюють, і введені відповідно в закладах медичної охорони здоров'я. Поліклініки працюють до 13-ї години, сімейні лікарі працюють до 16-ї години, це якщо немає повітряної тривоги. Якщо є повітряна тривога, зрозуміло, що прийом відповідно лікаря припиняється. Також обмежено працюють наші медичні заклади в наданні послуг по обстеженню таким обладнанням, як КТ, МРТ, рентгенапарати, тільки якщо це або ургентні випадки, або випадки, які пов'язані з першочерговими операційними втручаннями і безпосередньо, або якісь невідкладною допомогою. А всі інші планові заходи щодо обстеження такому обладнанні, вони тимчасово на декілька днів припинені. Тому по можливості ми звертаємося зараз до всіх, щоб обмежили все ж таки відвідування закладів охорони здоров'я, лікарень. І протягом 2-3 днів, я думаю, ми цей режим вже повернемо в звичайний, в нормальний режим. В торговельних мережах Сум підтверджують, полиці з продуктами харчування не порідішали. Всього достатньо, резерв є.
паніки від місцевого населення ми не наблюдали. Товар на полицях є, макарони, борошно, олія, цукор – все це у нас в продажі, в вільному доступі. Постачання цих товарів безперебійне і ми чекаємо на покупців. Всі навчальні заклади на Сумщині до кінця тижня навчатимуться дистанційно. Вуличне освітлення в регіоні поки що не працюватиме. Економити електроенергію закликають усіх. Віялові відключення можливі. Змітати все з полиць магазинів не треба. Невеликий запас харчів і води повинен бути. Повітряну тривогу не нехтувати. І жодної паніки.